У Кривому Розі на військовому полігоні підірвалися троє нацгвардійців. Вони отримали важкі поранення. Сталося це під час бойових навчань. Другий патрульний батальйон саме готувався до стрільб. Постраждалих доправили до місцевої лікарні. У всіх множинні вибухові травми з осколковими пораненнями нижніх кінцівок. Двоє тяжелих, один крайне тяжелий. Це взривна травма, там множественне повреждення. Всі троє після операції в реанімації. Відомо, що постраждалі двоє 22-річних контрактників та 21-річний строковик. Останнього до лав Нацгвардії призвали чоловік на весні. Під час встановлення мішені для стрільби зі снайперської зброї військовослужбовці отримали поранення при підриві невідомого боєприпасу. Військовослужбовці не отримували боєприпаси, оскільки це була підготовка до проведення стрільби. На чому саме підірвалися нацгвардійці, з'ясовує військова прокуратура. Кримінальну справу планують порушити за статтею «Необережне поводження зі зброєю».